сьогоднішньому відео буде розмова йти про енергію, облік електроенергії в вашому будинку. Трішки порозмовляємо про інформаційну панель енергії в Home Assistant, додамо акумуляторну батарею, заліземо в базу, виправимо деякі некоректні значення. Вчора батарея віддала мені аж 450 кВт-годин, хоча насправді вона віддала всього-навсього 450 Вт-годин. Ми це теж виправимо. Також в мене є розумна розетка, яку я некоректно переніс з іншої системи, і вона мені принесла аж мінус 20 кВт-годин. Ну, тобто система думає, що вона згенерувала 20 кВт-годин. Додамо кілька діаграм потоків, діаграма потужності миттєвої і діаграма спожитої енергії за якийсь час. Додамо ще парочку цікавих діаграм. Відео сьогодні буде коротеньке, і під кінець відео ми ще за допомогою Utility Meter, це такий помічник, зробимо лічильник електроенергії двохзонний. Нагадую, що в Україні діє однозонний тариф 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину, так і двозонний тариф, і трьохзонний навіть. І двозонний тариф буде хорошою знахідкою для того, в кого є великий споживач, наприклад, електричний котел, великий бойлер або електричний автомобіль. Буду вдячний, якщо ви напишете коментарі, чи користуєтесь ви двозонним тарифом і навіщо ви поставили собі двозонний тариф, і наскільки швидко він вам окупився. В цьому відео буде також кілька запрошених гостей, наприклад, реле з енергомоніторингом, яке можна встановити в Дінрейку. Буде однофазний лічильник електроенергії і трьохфазний лічильник електроенергії. Також будуть розумні розетки з енергомоніторингом. Деякий час тому в Home Assistant з'явилася інформаційна панель «Енергія». Заходите в налаштування, інформаційні панелі, заходите на «Енергія» і отримуєте доступ до налаштувань цієї панелі. І ось тут можна додати різні облікові пристрої, які враховують електричне споживання або споживання газу чи споживання води. Якщо у вас є сонячні панелі, можна додати сонячне виробництво. Якщо є акумуляторна батарея розумна, то теж можна додати акумуляторну батарею. Також до панелі можна додати індивідуальні пристрої. Для обліку споживання електроенергії в квартирі я буду використовувати DAC 2161C. Максимально через себе він може пропускати 80 ампер однофазний. Екосистема TUE, стандарт зв'язку ZigBee, працює з ZigBee to MQTT. Якщо у вас в будинок заходить 3 фази, то ви зможете придбати трьохфазні лічильники. Для того, щоб додати лічильник до електричної мережі, додаємо споживання, вказуємо, який ми будемо лічильник використовувати. Можна не відстежувати витрати. Але якщо у вас двотарифний лічильник, то ви можете додати сутність з поточною ціною. Якщо ціна статична, то вказуєте статичну ціну 2,64 зберегти. До індивідуальних пристроїв додаєте всі пристрої, які ви хочете відслідковувати. Щоб додати батарею, натискаємо «Додати акумуляторну систему» і у вас записують енергію, що надходить в акумулятор, і енергію, що виходить з акумулятора. І проблема в тому, що GCON BMS ми можемо отримати лише Battery Power, і то знаком плюс та знаком мінус. В описі під відео ви знайдете посилання на цю статтю «Додавання акумуляторної батареї до інформаційної панелі «Енергія Home Assistant». Приклад якраз написано для GCON BMS, але можна використовувати будь-яку розумну BMS-ку. В Configuration YAML потрібно буде прописати шаблони сенсорів. Цей шаблон використовується для того, щоб розділити значення одного сенсора в залежності від знака. Якщо знак буде плюс, то це буде енергія, яка заходить. А якщо ж знак буде мінус, то це буде енергія, яка виходить. Не енергія, а потужність. А от для того, щоб потім порахувати енергію, нам потрібно буде використовувати платформу Integration. Це платформа інтеграції суми Рімана. І завдання цих двох сенсорів – розрахувати споживану енергію за якийсь період часу. І тільки після створення цих сенсорів ви зможете додати акумуляторну батарею до інформаційної панелі «Енергія». Вчора, коли я додавав сенсор Battery Energy Out, я припустився маленької помилки. Потрібно було розділити значення на 1000, я цього не зробив, і в результаті отримав не 449 Вт, а 449 кВт, і це значення мені потрібно видалити. Подібні неправильні дані можна не видаляти, а коригувати. Заходимо в інструменти для розробників, статистика, і шукаємо наш сенсор. Battery Energy Out, і потрібно чітко зрозуміти дату і час, коли в цей сенсор були внесені некоректні дані – 31 жовтня о 23.05. Праворуч ви знайдете таку цікаву кнопку «Відрегулювати суму». Натискаємо, обираємо 31 жовтня і обираємо час біля там 23 години. І ось наші некоректні дані. Натискаємо
І замість 449 кВт вводимо 0,449. Крім невдалих результатів експериментів з різними датчиками енергії, в мене ще є ось така розетка, яка виробила в жовтні місяці аж 20 кВт. Виробляти електроенергію розетка не вміє, тож система некоректно внесла дані, які були записані на самій розетці. Це була зігбічна розетка, яка була під'єднана до шлюза Туя, і я її некоректно видалив шлюзу Туя. Для того, щоб коректно видаляти подібні пристрої, які мають всередині ще свою пам'ять, потрібно зайти на сам пристрій, зверху в правому куті натиснути на олівець, спуститись самий низ там, де видалити пристрій, натиснути на видалити пристрій і видалити пристрій та дані цього пристрою. Тільки тоді розетка очиститься. І після такого очищення, якщо додати таку розетку в Zigbee to MQTT, то в сумарному споживанні енергії воно покаже 0 кВт-годин. А от що робити, якщо в систему ви додали розетку, яка некоректно показує інформацію про використану енергію? Zigbee to MQTT шукаємо розетку, яка спотворила дані, натискаємо на назві моделі і потрапляємо на сторінку Zigbee.MQTT, яка описує цю модель. На цій сторінці ви знайдете перший спосіб, як можна очистити інформацію з цієї розетки. Переходимо на консоль розробника, обираємо Endpoint 1, кластер 0x00 і команда 0. Виконуємо. Через деякий короткий час бачимо, що на вкладці енергії у нас 0 кВт спожитої електроенергії. А видалити дані з розетки таким чином можна, але якщо ці дані вже потрапили в базу даних, то вони у вас будуть там, наприклад, знаком мінус. Тож потрібно знову знайти дату, коли такі некоректні дані прописалися. Йдемо в інструменти розробників, статистика, шукаємо наш сенсор енергії, обираємо дату і шукаємо час. 24 жовтня о 12:00 і ці значення ми видаляємо, виправляємо їх на 0. А от для того, щоб коректно видалити подібні пристрої Zigbee to MQTT разом з киданням накопичених даних, потрібно виконати трішки інші дії. Наприклад, наше реле зараз показує, що сумарно спожито енергії 2,4 кВт. Для того, щоб зробити скидання, вам знадобиться MQTT Explorer. Підключаємось до сервера MQTT, знаходимо пристрій, якому потрібно зробити скидання. Додаємо, куди публікувати сет налаштування. І в цей топік відправляємо команду reset. Наш пристрій покидає Zigbee to MQTT і на ньому відбулося скидання до заводських налаштувань. У інформаційної панелі енергія своя база даних. Якщо дані туди якісь потрапили, то витравити їх звідти майже неможливо. Ці дані можна лише скоригувати. Інструменти для розробників, статистика і шукаєте кнопку «Відрегулювати суму». Інших способів внести зміни, на жаль, поки що немає. Розробники Home Assistant потурбувалися про те, щоб ви не могли внести якісь зміни в панель енергії. Додати якусь кастомну карту сюди неможливо, але ви можете зайти на налаштування інформаційної панелі і додати інформаційну панель, створити іншу інформаційну панель. А вже на цю інформаційну панель накидати що завгодно. Але я не знаю, чи це в мене така ситуація, чи взагалі така ситуація, у Home Assistant є карти енергії. І начебто ці карти можна додавати до інших панелей. Наприклад, карту використання енергії, ось вона, начебто її можна просто скопіювати і додати якусь іншу панель. Але, на жаль, при додаванні цієї карти я отримую пусту табличку і нічого, ніякої інформації воно не показує. Карта, яка показує споживання індивідуальних пристроїв, працює без будь-яких проблем. Завдяки спільноті HAX ми можемо додати до фронтенда Home Assistant різноманітні діаграми. Заходимо в HAX, інтеграції, фронтенд і знайти інтеграції. В HAX ви знайдете діаграму потоків Energy Flow Card Plus. До цієї діаграми ви можете додати акумулятор, сонячну батарею і два потужних споживача. Також можна додати діаграму Power Flow Card Plus. Вона, по-перше, показує моментальне споживання, а по-друге, також можна додати індивідуальних споживачів. Плюсом цих карт є те, що тут є візуальний редактор, за допомогою якого можна налаштувати зовнішній вигляд. Ще однією цікавою картою є Sankey Chart Card. Ця карта показує спожиту енергію в досить такому незвичному вигляді. Ця карта також має візуальний редактор, але ще є автоналаштування.
Автоконфігурація автоматично розпознає ті сенсори, з яких можна отримувати інформацію про спожиту електроенергію. Карту Apex Chart Card можна використовувати для того, щоб показувати дані з будь-яких сенсорів, не тільки сенсорів енергії. Зараз візуальний редактор цієї карти не працює, але інформацію можна показувати в кількох варіантах діаграм. Pie, Donut, Radial Bar, Line та Scatter. Роботи над інформаційною панелью енергії тривають до цих пір. В оновленій Home Assistant від 1 листопада 2023 року були внесені деякі зміни. Змінився селектор дат. Порівняти дані було і раніше, але додалася можливість обирати будь-який зручний діапазон дат. Якраз після цього оновлення в мене почали працювати рідні картки електроенергії. Для того, щоб новий селектор дати встановити десь в іншому місці на іншій панелі, вам потрібно знайти документацію Energy Cards. Копіюємо приклад з селектором дати. Йдемо на нашу кастомну карту енергія, редагувати панель, додати картку, вручну і зберегти. І виглядає ця картка досить симпатично. Якщо у вас однозонний тариф, то далі дивитися сенсу немає. Робота з однозонним тарифом досить проста. Додаєте лічильник, який ви будете враховувати, і використовуєте статичну ціну 2,64. А якщо у вас двохзонний або трьохзонний тариф, то вам потрібно буде скористатися utility-метром. Utility-метр – це лічильник комунальних послуг. У цього помічника є дві служби – utility-метр резать – скидати лічильник комунальних послуг і utility-метр calibrate. Відкалібрувати лічильник комунальних послуг. Також є приклади для того, щоб зробити двохзонний лічильник, але є деякі нюанси. Йдемо в налаштування, пристрої сервіси, помічники і створити помічника. Знаходимо лічильник комунальних послуг, обзиваємо його Daily Energy. У якості датчика входу зазвичай використовується лічильник енергії, який стоїть на вході в будинок. Я тимчасово буду використовувати розумну розетку. Лічильник можна не скидати без циклу, можна його скидати щодня, або щомісяця, або щорічно. Зараз я буду робити лічильник, який буде скидатись кожен день. Якщо у вас цикл буде щомісяця, то ви можете налаштувати сув скидання лічильника. А ось тут потрібно буде вказати підтримувані тарифи. Назви тарифів можуть бути будь-які. Я додам такі самі назви, які вказані в документації Home Assistant – Peak та Off-Peak. Надіслати. Закінчити. У вас створився лічильник комунальних послуг Daily Energy, в якому є дві опції – Peak і Off-Peak. Також у вас створились два додаткові лічильники. Після створення деякий час їх статус буде невідомо. І додати ці лічильники до інформаційної панелі енергії ви не зможете. Чекати оновлення статусу можна досить довго. Статус датчика зміниться, як тільки прийдуть будь-які статистичні дані. Тож зараз я увімкну навантаження, яке підключено до розетки, і подивимось, через який час з'явиться оновлення статусу. Зміна статуса відбулася, як тільки перші статистичні дані потрапили на рекордер Home Assistant. І тепер ці лічильники можна додати до панелі «Енергія». Налаштування, інформаційні панелі, енергія, додати споживання. Додаємо Daily Energy Peak – це споживання в день, ціна 2,64. Також додаємо сенсор Daily Energy Off-Peak. Статична ціна – гривня 32. І ми отримали ось таку помилку. Через кілька секунд помилка щезла. Оновлення панелі енергії відбувається раз в годину. Ну тобто, зараз 10:46 у мене, через 14 хвилин я побачу тут якісь статистичні дані. Як тільки стрілка годинника перевалила за 11 годину, я отримав перші статистичні дані і розрахунок вартості електроенергії. І тепер залишається питання, як розділити ці датчики по часу. Для того, щоб інформацію з лічильника комунальних послуг передавати на лічильник піковий чи офпіковий, нам в цьому лічильнику комунальних послуг потрібно змінювати опцію, обирати ту чи іншу опцію. У нас дві опції – пік та офпік. Йдемо в налаштування, автоматизації, створити автоматизацію, додати тригер, тригер у нас буде час, фіксований час 7 година ранку, додати дію, викликати службу, служба називається select.selectoptions, вибрати select. Оберіть сутність, daily energy і оберіть опцію. Опція, якщо у нас 7 години ранку, то це буде опція пік. Зберегти, називаємо як-небудь, наприклад, вартість електроенергії день. І створюємо ще одну автоматизацію, знову ж тригер час 23 година. Дія виклик служби, та сама служба, вибрати.
вибрати Select та сама сутність Daily Energy, але опція тепер буде Off-Peak. Назва автоматизації – вартість електрики ніч. Також можна скористатись прикладом, який приведено в документації Home Assistant. Після додавання автоматизації у нас тепер автоматично буде вираховуватись кількість енергії, спожитої в день та спожитої вночі, і обчислюватись їх вартість. А от для тих, хто любить додивлюватись відео до кінця, ось вам маленька підказочка, як можна заховати панель енергії, рідну панель енергії, бо вона ну така собі. Кастомні панелі енергії виглядають трішки цікавіше. Натискаємо зверху на Home Assistant, тримаємо кілька секунд, відпускаємо, і навпроти енергія з'явиться хрестик «Приховати панель». Якщо вам потрібно буде показати панель, то трішки нижче ви знайдете «Показати панель». Налаштування, інформаційні панелі, енергія, і тут її можна без проблем редагувати. Якщо відео вам сподобалось і тема цікава, пишіть обов'язково коментарі. До нових зустрічей!